Шістьох підозрюваних затримали на вулиці прямо біля будинку, де вони вчинили злочин. При собі у затриманих було чимало готівки. Очевидно, ці гроші вони відібрали у своєї жертви. Це початок історії про ліквідацію небезпечної банди розбійників у Запоріжжі. Чоловіки орудували в обласному центрі, вривалися до помешкань місцевих мешканців зі зброєю, відбирали гроші та цінні речі. Історія здається досить звичною, якби не одна деталь. Усі затримані – діючі або колишні правоохоронці. Переглядаючи кадри із оперативного відео від СБУ, можна припустити, що поліцейські проводять спецоперацію по затриманню злочинців. Та насправді все з точністю до навпаки. Ці поліцейські і є злочинцями. В Службі безпеки України за ними уже тривалий час слідкували. У них була інформація, що банда, в яку входили і нині діючі поліцейські, і колишні беркутівці, займались розбоєм. В прес-службі СБУ кажуть, що підозрювані мали інформаторів, отримували від них дані про заможних людей, дізнавались, коли в них на руках буде чимала сума готівки, і починали діяти за напрацьованою схемою. У формі з'являлися за місцем проживання мешканців Запоріжжя та, погрожуючи вогнепальною зброєю і фізичною розправою, відбирали майно й гроші. Оперативники спецслужби затримали бандитів під час чергового розбійного нападу на квартиру запоріжця, де вони планували заволодіти сотнею тисяч гривень. Шістьох підозрюваних затримали на вулиці прямо біля будинку, де вони вчинили злочин. При собі у них було чимало готівки. Очевидно, ці гроші вони і забрали у своєї жертви. В прес-службі СБУ додають, їм відомо про причетність затриманих, колишніх правоохоронців і, на секундочку, переатестованих і до інших аналогічних злочинів. Наразі всі вони арештовані. Проти них відкрили одразу кілька кримінальних проваджень, а саме за фактом розбою, одержання хабара в особливо великих розмірах та бандитизму.